Так, забираємо своїх коників додому. Яка жара, сонне 31, то? 31, сонне жара? Нічого. Нічого. Кажеш, що жара, сонне 31, ні? Як тут сонечку пахне? Сонечку пахне. Сідай. Сідаю. Не ще раз було полотіри так, ні? І слиток. Кажу, раз коли ще слиток полотіри. Коли сюди? Ну. Ну не арія, це арія. Ну які не розрізні його взагалі. Та лізеш на коле. Ну не ліз на колесо. Ліз, та ліз. Машка мажорчик. Машка продається. Там хтось писав розіграти. Ліз, розіграти, можемо розіграти. Пиши 100 за, і чи з лошам розіграти, чи без. Бо лоша може брати, я вже казав, все. Так що хто за розіграти, Машку розіграти, пиши так. Арія, не ліз під колесо. Може бути. Може кинути його. Да. Вода спала, але все одно велика. Вода була 5 днів, ми хотіли їх забрати, не могли. 5 днів була така вода велика. І так буде велика, і то мотно буде. Я цей батог не маю. Мені страшно. Що? Вона п'є. Мах, стой. Ти коли можеш ціну, ми тебе слово відбувати. Де? Не любиш? Там вже не буде вам доцікати. Вони тут собі були. Я дома. Дюма! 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 Блін, пів фіри води. Айда. Де ти мене находиш? З цими кіньми ще. Ось довше ті коні навчить у воді сидіти. Що вони собі перейшли спокійно. Я було сюди знімати, я знаю. Іди, я не знала, куди знімати. Мені страшно було. Виділаєш Машка? Машка, я тебе. Це півфіри води було. Да я підвізав до Кошкені. Це якийсь екстрим зараз. Говорити не годно. Не тут, а потім нас і загубити фір. Та сідно.
Кіру зносить, Машку зносить, Мажор. Мажорове по шию. Машка туди йшла глибше набагато. Ну то ми казали, то ж вона їсть зерна два рази на день. Ми даємо. Так, вона літала за ним. А ці троє тікають від, неї, вона злітує все страшне за ним. Куди ти? Добре, ми зараз будемо переїхати. Ну, вже переїдемо асфальт, головну дорогу туди, ти що включимо. Ну, воду переїхати не так страшно, як через цю дорогу. Будуть, будуть. Як це головну дорогу переїхати? Але нічого, не файн. Коняшки ви, коняшки. Тихонько, тихонько. Тихонько. Вона, ну, я вийшла, що вона безстрашна кобила. Ну? Ну, я, то я. Ні, ще трошки. То ліпше йти. Вітер хоч провіває трошечки. Харя, ну ти даєш. А вона що? Вона вчиться. Добре, я сідаю. Ну то що? Та вона так і треба пастух виключити. Ну. Він поняв, що це лощет. Та ще потім пишуть, що барига. Коло цих коней треба наробити це як кінь. Ну! Це тебе відпадати, це чого?
Так, ми вже вдома нарешті. Це лише пригна цього варту, ні? Це півднин. Ну, але той коні далеко. Та вони мають ще тут ще щупати це. Зараз накосиш їм. На кобилу навіть нема де покласти. До воза. До воза клади її накосити. Та їх біжено потім, але мені треба грам. Іду перевертати. Це зараз немає. Завтра все одно зараз так не буде. Аж кості. Йолки, 23 місяці пройшла, не цілих, 2,5 місяці. Там якась бики з другої. Вигнали лосята, ні? Угу. Мажорчик, наїв силю царочки? Машка, що є? Та вона ударилася. Та що є? Ну то вона що, голодна, вона пів... Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Йдемо перевернути люцерку, ми викосили першу свою. Це вже такі бурини росли. То що, показує сьогодні гроза, завтра гроза, але... Перевернути ще одну треть. Перевернемо. Ну. Якщо буде гроза, завтра що у нас? Вони що, дві стрель? Завтра, якби п'ятницю гроза, в суботу ще раз перевернемо. І в суботу, ну... І там вже будемо це. В суботу ще раз перевернемо. То то планувати не може, бо то не знаємо, як буде. Так. І неділі би вже тюкував. О, мамка, ну як це тут? Як це тут? Назад. Назад. Мажор, ти маму догониш уже. Яке дома? Звісно, що дома. Як Машка дома, яка... Не трохи це. Трохи їх потримаємо дома. Це говоду. Ви така погода. Як буде жара, то буде вдома. Якщо буде таке якесь хмарниці, то погребаємо. Машка продається, ми вже казав. З лошам. Може розіграємо її, бо ви ми там казали у відео, якщо всі. Якщо за, то всі йдемо походити. Не буде лише б'яти городами, буде спущення, як ні, то зараз лише. Бери, такий ночам на сторону. Після, один раз вона в грабарці була. І вона вже знає, що вона ніколи не була. Марії, ти мені капусту з'їла.
Всі за Машку ржуть. Це і за усіма. От викосили люцерку. Файно підсохло, аж пахне, не? Пахне так. Ну, це щоб тобі так трохи не висовується. Тому це її на сезонку. Йому скинути ми ще не раз не вкладали. Так. Це був дощ. Ну, дощ ішов лише, коли ми косили. Веселі деньки почалися. Як вони йдуть без маски, то нічого. Так. Ну так обігла спокійно. Дощ крапає буде. А? Буде й дощ крапне. Та тут нічого. Я зараз тут рибалку лишив. Рибалку не буду забирати, як голові комлешки, ні? Так, розкидати. Ну, знаєте, таке ще яке скрапотити, але. А що ти відчепив то? А, то ти перекладав. Цей агрегат ще півгодини треба настроювати. Та бо то на грядку і... Ну то я розумію. Класка сюди не зайшла. Бля, я можу змотити. Це яка флетка віки хіста. Забув сьогодні. Та йде.
закривають. Та це таке якесь наросичило. Ну, то нема що кивати. Повернемося. А далі десь сюди. Повернути був не знайдений. Ні, то треба обертати. Ні, не тісно. Ні. Треба обертати, але не на дощ. Ну то що, чекай. Чекаємо, якщо дощ. Ну. Його не ліпа. Що не напевно так буде, не знаю. Чи буде ще сланди коли? Вже завтра тобі. Зараз не тільки ми майже сутєво. Бо тут маса є. Я одно коло йду з вами і потім вже кінець. Бо я душу зробив. Це то мажор ще плентай. Погода люди для проблеми. І для мене. Майка. Це одно добре, чи це коло хати? Ну. І так, не дуже тяжко робити далі. Ну, гляда, таке, ось там вже банка кістає. Нам не далеко побила, і валить. Добре, ні?
Що ти мені? Для цього така таке навіть негарно потягну. Може не один трапило. Та віддихати. Ти можеш ще, потім, ну, дійсно, ти трохи нас відпровадиш. Все, я вас відпроваджу. Все, зустрінемося у кінці відео. Та є що розкидати. Я вже є. Ви скоро це робите. Зараз, що Машка здохне, ні? Так, якщо споробить. А де жива, здорова? 20 минут, пів гектара люцерни. Я пішла з поля в 14:14. Тепер... Так, то треба було показати. Тепер 14:31. Кажу, 20 минут. 25, найби 25 минут пів гектара. Пів гектара, то така маса капець, ну покажи, двеська маса. Ну. І кубила переверну. Це люцерка перша, але бурини, то дощі були. Багато бурнів. Там ми ще не могли їсти. Там вже друга, там де я кошував, але покажка. Там смужку лишили. Тобто тут всього разом 80 десь. 60, а? Я думаю, що 80. Пів гектара в нас ринку. 10 десь не лишили. Та ще туди і назад, все, так? Машка йде прика. Думаю, що вони раз заберуть, ні? Ні. Забереш, забереш. Підуй, погодуй, а молодець. Ти не кинула їсти, так він мав? Ні, він мав. Тамашка перед цим півфіри з'їла люцерочки. Ну до їди вона взагалі прекрасна кобила. І до роботи теж. Я спокійна тут взагалі. Де поставив, там стоїть. Ой. Що за скол? Мало Ага. Там десь метр добрий. Ну? Забереш там пір'ї, таке велике вікілі. Я повтри.
Ну я що? Я ще вижу, добре. Тобто великий не попаде, але ваше треба я забрати. Ще би це ми благополучно забрали, бо тут є що забирати. Тут годівлі буде, буде. Я сюди все забрати. Ну. Добре, що ми це обернули. Я кажу, завтра дайте вода і одра п'ятниця. Суботу у вас і перевернути, і все, а потім вже грабою коли буде тусувати. Ну. Тобто самим тусованим грабою. Все, Машуня йде на заслужений відпочинок. І так нічого у нас не робила. Раз грябала ти. То перевертала, сіно робила. Ну та сіно, ну. То зарябувати кеще, так? Так, але то я не буду великі ручки, бо їм і сікувати не дам. Ну. Не буду великі валки, а так буду дві ручки. Легше буде йому тряти, тут плаще велика, розвернувся їде. Так ну. І побило не монтувати. Ну. У нас це, у нас передають грузу на сьогодні, сьогодні у нас четвер. Завтра теж якась гроза. П'ятниця. Субота ще раз це перекину, переверну. А туди вже з грабою, коли договорюся, коли прес приїде, ну, тюковщик приїде. Шукувати туди ще раз з грабою. То би не було такого буріну, але дощі не давали вікосити. Не давали вікосити. І так скосили, то вже до кошту він туди дощ. То дощ ішов, ну. Вже почався дощ. Мажор, ти що, замучився? Він сьогодні теж находився. Воно, я казав, що як, ну, маска продається, але... Сіно доробимо, то не так не помітимо. Все одно хотіли сіно доробити. Ми ще всі сіна не повікосювали, лише цей кусок. Та ще маємо достатньо сіна. Нам цега, якби Бог поміг зібрати, нам цега сіна стає на троє конітко. Я думаю, що це. Але ми маємо ще там, що косити. Вже зробимо це, так. Куди будемо думати. Куди будемо вже косити другий, може. Вода села, файна, і кобилі не кешка. Нема жари. Вона зразу не розуміла, що це, вона туди кисі, але я туди в жару таку гребав, і вам. Вона ще лише недавно була, вже рибилася з чого. Потім я це. І жара страшна була. Ага. Ми тоді навіть не знімали, бо хотіли скорше тобі позабирати. Тобто прес їхав. Так, і скорше все позабирати. Тобто їхати за легкою. Ну. А ми тюкували вже. Ми вже десь 200 тюків зробили. Чи без одвіз тут не буде. Ну, може другий раз бути? Так, то ще друга буде. Я зрозумів, коли в нас він все, вона десь вілкає. Ага. А так що вона? Це щось спокійно кобелиться. Запрягати до неї прекрасно те, що вона кусає, але вона як відлучиться лише, вона не буде. Вона кусає кобелів і не буде трохи боятися. Я неї, так думаю, я думаю, кого кусає, думаю, що ти говориш? Лише.
Думаю, я її тримаю, я її веду собі. Нічого не каже. А потім ти. Вона через лошадку, ти не видів, яка вона агресивна. Ну. Арію ні, так. Зараз легенда у нас страшна. Вчора ти так хапнула легенду. На полі там. Все одно з бурнами люцяка будуть їсти зима. Ну. Я так їм косив, і там теж з бурнами. Вони так то їдять. Тобто їдє страшно. Погода файна. Погода нам є. Що, відчалю? Додому? Йдемо її погодуємо. Так. Іди, Машунок. Лікував її була на полі наш. Та на що її кувати? Лікувалася на пічці. Маленька кобила не велика. Тільки більше як гусла. Що? Ні. О, така погодка ще. Та то як ми перші гнали, коні забирали, то дихнути не можна. Така погодка файна, ні, дядьова? Легонько так. Добре, що дощу немає, як би було пив. Та нічого, дощ, що? На що? Про куди йде, блядь? Блядь. Це вже всі твої на зборі, так? А? Там ще дві є. Ну ти маєш горшу острій, ну що, ну чого далі йдеш, як там током б'є? Б'єм. Попробував електропастука, а? Куди? Я буду боятися шмитки. Даш нічого. Куди лізе? П'єма! Ну мажор туди не йде. П'єма! Ну, куди лізе? Блять, дурний. А ну, ну там подив... я забрав. А він проскакує. Так, тобі. Куди? Ходи сюди, мажор! На. Ходи, на. На, ходи. Не відкрити йому? Ти вже боїться, бо його траснуло. Ой, Боже. З цими кіньми. Все, прийшов. Мажор, ти. Давай його присилю відкрити. Двіші там є, Вань. Але це вже за нас. Це дуже багато коні. Що вище, це такого всього коні ніколи. Йома! Це стара кобила, це така для роботи. Ти не відключав. Ну що, я не забоїв. Машуня, де поклали Машуню, там пішла, там стоїть. Ой, Боже. Іди, в'ю. Чи як то казати? В'ю. Дайте мені на ній, в'ю. В'ю. В'ю, Маш. Віщо. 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 Ну то я що? Ну то я, ну як одною рукою, поясни мені. Не так, одною рукою, візьми Маш. В'ю, Маш. В'ю. Возьми віщо. В'ю, Маш. Та що вона чує, що я не конюх? Йома. Не конюх. Йома. А ти чого лізду пастуха? Скажи. Чого лізду? Побіг собі до жеребця. Раз траснуло і все, на другий раз заліз. Йома. Він ці овці не знають, що це пустіше трохи. Він не знає, що таке пастух. Я так не договорив, кажу, якщо дощ мені нічого, то ми ще й так не забираємо, ще не сухе. Чи цих два дні гроза, як... О, туди би вже дало, на кінець тижня, о. Та ніби субота не збирає. Може, аж на понеділок буду тікувати, вівторок. Біла. Біла. Мажор то дерев це.
Нюга. Видко, що польові коні, га? Ай! Подивіться, біла б не можу. Де його запрягати? Ну, так. А що значить лошадка без цивілізації жила собі? Що, прийшла ваша? Машка? Пускати його тут? Та я не знаю, дивися, би він в город мені зайшов. Не бій. Ну, куди ти топчешся? Ти якийсь дикун став. Дикун. Зо. Так що Машка свою роботу знає. Машка чи роботу знає? Ну то як не знає. Ми наділи наші біги. Грабити ти добре, кажеш, трохи буде кіч. Але гучок не треба великий, ще раз кажу тут. Він сам просить постійно. Це що тікуй, щоб до менше би легше, хоча в Летонський ліпше поїде, скорше поїде. Ми як приїхали з поля, як привели їх, ти пішов їм косити. Я думаю, стою тут би Машка, стоїть коло фіри, думаю, би десь не пішла. Машку де поставив, там і стояла, вона навіть не кивалася. Вони теж з'їли вже. Ну, з'їли. Я їм так кину. Ну, блядь. То конче би брат, тепло. Де Степан привіз ванну, аби вода була постійно в місті. Так. Вони ж привикли, що у них вода у вільному доступі, що вони колись хотіли, собі пішли, попили, покупалися. Я трохи він не то, що дикий, я його трохи десь давав йому посрати. Бо він ліз кусати, то я на поле його відгонив. Але ти вже не пропадаєш, ти маєш ліс не йдуть. Мажорчик. І пасут, не? Ну. Добре, йди. Там ноги дешне, там ноги не кидуть. Потім пасти. Кладете? Я не знаю. Все є. Так вони увекнуться тут і успокоюються. От іменно. Трохи там капець. Може вийдеш чи хтось в цей? Він був без півліта, без коней. Він самий тут коло хати був. Ні. Що ти хочеш, би він не? 20 кого там квітня я вигнав їх за будку. Зараз 20-х числах буде 3 місяці, як вони ну, вдома. Він привик, що він самий коло хати. Далі. Ще трохи, 6 місяців, ти ж там його забереш. Добре, біжимо щось робити далі, бо роботи ціла купа. Всім дякуємо за перегляд.